Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Резонансна подія щодо стеження за журналістами набуває нових подробиць. Стало відомо, що команда «Байхус.Інфо» поїхала в етнографічний комплекс «Українське село» під Києвом, де відбувалося стеження за співробітниками медіа і поспілкувалися з персоналом. Журналісти дізналися, що до стеження причетні 30 людей. «Байхус» у своєму виступі натякає, що цими 30 людьми були правоохоронні органи, однак офіційного підтвердження поки що немає. Додамо, за тиждень до прибуття журналістів у комплекс туди приїжджав чоловік, якого цікавив ресторан, а саме де стоїть ялинка, колонки і обігрівачі. Він забронював на 26 грудня готельні номери і сауну, де наступного дня були співробітники «Байхус.Інфо». За даними медіа, щойно персонал заходив у ресторанний зал, 30 людей, які були нібито на корпоративі, замовкали. «Байхус.Інфо» припускає, що ці люди встановили камери в готельних номерах команди та в сауні. Співробітники медіа згадали, що бачили в своїх кімнатах, що схоже на пожежну сигналізацію. Коли команда туди повернулася знову, сигналізації не було. Коли ми заїхали, більшість технічної команди виїхала. А коли наступного дня виїхали ми, у комплекс подзвонив дивний чоловік, який знову забронював усі ті номери, в яких жила команда. Після цього приїхали всього кілька людей, які взяли ключі від усіх номерів, ймовірно, щоб забрати камери, додали в «Байхус.Інфо». Наголосимо, останні атаки на Юрія Ніколова і Дениса Бігуса виглядають як заздалегідь сплановані кампанії з дискредитації медійників в очах суспільства. Якщо все ж у правоохоронних органів була мета знищити репутацію журналістів, то першим варто було б зізнатись і визнати свою причетність до заборонених дій. Зауважимо, якщо все ж на час розслідування зникнуть відеозаписи з готелю, де відбувалася ця атака на медійників, тоді буде точно зрозуміло, що одна зі спецслужб прикриває своїх співробітників, які стежили за журналістами та втручались в їхнє життя. Сподіваємося, що дану справу доведуть до кінця і причетних буде покарано, адже під час війни журналісти – це неабиякий цінний ресурс для держави і подібні дії проти медійників незаконні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.